Доброго дня. Я дуже радий сьогодні вітати в Одесі свою колегу, свого друга, міністерку закордонних справ Франції Катрін Колона. Bonjour mesdames et messieurs, c'est un grand plaisir pour moi de saluer la bienvenue à Odessa à ma collègue et grande amie Madame Catherine Colonna, ministre française. Ми продовжуємо практику привозити іноземних гостей не лише в Київ, але й в інші міста України. Сьогодні це Одеса. Avec sa visite, on poursuit avec cette pratique de faire venir nos collègues responsables étrangers, donc non seulement à Kiev, mais dans d'autres parties de notre pays. Aujourd'hui, c'est Odessa. Я започаткував цю практику для того, щоб гості на власні очі бачили, як живуть українські міста в умовах війни і як вони борються. J'ai lancé cette pratique, vous comprendrez, pour faire voir à nos partenaires comment est la vie quotidienne des villes et des citoyens ukrainiens dans ces circonstances difficiles et dans cette lutte qu'ils poursuivent. І сьогоднішній візит Катрін збігся з черговою жахливою атакою, ракетною атакою Росії на Україну, в тому числі на Одесу. La venue de Catherine a coïncidé, donc s'est produite au moment où nous venons de vivre une nouvelle attaque terrible contre l'Ukraine, mais contre Odessa également. Пані міністр на власні очі побачила і руйнування енергетичної інфраструктури, а частину переговорів тет-а-тет, у форматі тет-а-тет ми провели в сховищі Одеської опери, тому що в цей час була знову повітряна тривога і працювала ППО. Catherine a pu ainsi se rendre témoin oculaire des destructions causées par de telles frappes contre les infrastructures énergétiques et une partie d'un tête-à-tête que nous venons d'avoir s'est déroulée aussi dans un abri anti-bombe au sous-sol de l'opéra d'Odessa, puisque c'est à ce moment-là qu'une nouvelle attaque intervenait. Але почали ми візит з покладання квітів і вшанування пам'яті одеситів, які загинули на фронті в боротьбі з російським агресором, починаючи з 24 лютого минулого року. Mais notre programme a débuté ce matin avec une séquence solennelle qui consistait à rendre hommage aux Odessites qui sont tombés dans cette lutte contre l'agresseur russe qui a débuté le 24 février dernier. І я дякую Катрін за те, що російські обстріли не злякали її, і вона приїхала сьогодні в Одесу, і за те, що вона з такою повагою поставилася до нашої боротьби проти агресора. Et je tiens à remercier Catherine pour le fait de ne pas avoir été dissuadée par ces frappes régulières russes contre l'Ukraine et pour sa présence ici qui est un témoin d'un grand respect pour cette lutte que nous menons ensemble face à cette agression. Що стосується тем наших переговорів, то тут сюрпризів немає. Ми говорили про нові постачання зброї, ми говорили про нові санкції проти Росії, зокрема 10-й санкційний пакет. Ми говорили про імплементацію формули миру президента Зеленського. І спільно з Францією будемо рухатися по всіх цих питаннях, і з усіх цих питань будуть рішення в інтересах України і Європи і світу. Sur les sujets évoqués lors de nos échanges, c'est sans surprise, on a bien entendu parler de nouvelles livraisons d'armes dont nous avons toujours besoin. Nous avons évoqué le maintien et l'introduction de nouveaux paquets de sanctions, le 10e paquet qui est en discussion en ce moment contre la Fédération de Russie. On a évoqué les modalités de la mise en œuvre de la formule de paix donc proposée par le président Zelensky. Et sur l'ensemble de ces sujets, nous allons sans doute, avec nos partenaires français, avancer dans l'intérêt de l'Ukraine, de l'Europe et du monde entier. І ми також приділили важливу увагу питанню створення спеціального трибуналу для покарання Росії за злочин агресії. Une attention particulière a été accordée au sujet de la création d'un tribunal spécial censé donc juger et punir la Fédération de la Russie pour le crime d'agression. На цьому треку також є позитивні зрушення, і сьогодні з ініціативи України у Празі зібралася група
з 21 країни, щоб визначити подальші кроки руху на цьому напрямі. Sur cette piste, je tiens à vous dire qu'il y a des progrès. Aujourd'hui même, à l'initiative de l'Ukraine, à Prague, s'est réuni un groupe de 21 pays pour déterminer effectivement de notre suite commune sur cette piste vers cet objectif. Це так звана core group, тобто ключова група, і вона зібралася вперше. Я дякую всім країнам, які беруть участь в цьому засіданні. Il s'agit d'un core groupe, un groupe noyau qui s'est réuni pour la première fois et je remercie tous les pays ayant envoyé leurs représentants pour y participer. Катрін дуже добре знає всі злочини, які Росія вчиняє проти України. Сьогодні вона побачила ще ці результати цих злочинів на власні очі, тому у нас є спільна мета притягнути Росію до відповідальності. Catherine est bien au point et très bien informée des crimes commis par l'agresseur russe sur le sol ukrainien. Elle a pu encore une fois voir donc leurs résultats et leurs conséquences ici même dans la région d'Odessa. Et ensemble, nous allons agir pour appeler à responsabilité la Russie pour ces crimes. Ну і так, такий збіг, що вчора ЮНЕСКО включила центр Одеси до переліку всесвітньої спадщини людства. Сьогодні Катрін тут, в Одесі, і Франція зіграла дуже важливу роль в ухваленні цього рішення. Тому я вітаю одеситів, але також дякую Франції за підтримку. Le calendrier a voulu que hier même l'UNESCO a inscrit le centre-ville d'Odessa dans le patrimoine mondial. Donc Catherine est aujourd'hui ici. Nous connaissons le rôle que la France a joué pour que cette décision soit prise. C'est l'occasion donc pour moi d'une part de féliciter l'Odessa et ses habitants pour cette décision, mais aussi remercier nos amis et partenaires français pour leur contribution. І нещодавно в Одесі демонтували пам'ятник одній Катерині. І я радий, що сьогодні в Одесі з'явилася Катерина, яку всі ми надзвичайно раді тут бачити. Vous savez très bien que récemment, il y a un monument à une Catherine qui a été démonté, mais c'est l'occasion pour moi de saluer encore une fois la présence d'une autre Catherine qui est toujours la bienvenue ici, et encore une fois, c'est un grand plaisir. Catherine, je vous passe la parole. Merci beaucoup, Dmitro. Mesdames et messieurs, bonjour, merci de votre présence et merci de votre intérêt. Дуже дякую, Дмитре, дуже дякую, пані та панове, за те, що ви зібралися і за ваш інтерес. Merci de ton accueil, Dmitro, et merci de ton invitation à Odessa. Je suis très heureuse d'être ici. Дуже дякую, Дмитре, за твій прийом і за це запрошення прибути до Одеси. Я дуже рада тут бути. Ma visite permet de montrer que la France est aux côtés de l'Ukraine. Мій візит якраз це свідчення того, що Франція поруч підтримує Україну. Et qu'elle soutient sa souveraineté, son indépendance, son intégrité territoriale. Це головна підтримка територіального суверенітету України, цілісності України. Aujourd'hui comme hier, et à Odessa comme ailleurs. І це буде сьогодні в Одесі, але так само в інших містах. Et donc c'est un message d'amitié, de soutien que je suis venue porter. Саме це послання я сьогодні привезла сюди. Ce message, c'est la 4e fois que je viens le porter ici en Ukraine. Це вже мій 4-й приїзд в Україну від минулого травня. Pour la France, de la part du président de la République, це послання передати особисто від президента Французької Республіки. Pour l'Ukraine et pour le peuple ukrainien. І це послання від французького народу Україні і українському народові. Et je crois que depuis que j'ai pris mes fonctions à la fin du mois de mai, étant venu 4 fois, l'Ukraine est le pays dans lequel je me suis rendue le plus souvent. І якщо так порахувати, то відколи я була призначена на цю посаду у травні минулого року, то Україна – це якраз та країна, куди я найбільше приїздила 4 рази. Ce qui est à la fois normal et nécessaire. Але це річ звичайна і природня.
і необхідно. Dimitro Kuleba l'a dit, cette visite, cette fois-ci, se déroule à Odessa, une ville mondialement connue, une ville d'histoire et de culture, et une ville qui a des liens particuliers avec la France. На цей раз, як Дмитро вже підкреслив, було обрано місто Одеси, місто, яке втілює культуру, історію, яке всесвітньо відомі, і це місто має дуже тісні історичні зв'язки із Францією, зокрема з містом Марселем. Non seulement grâce au duc de Richelieu, mais parce que Odessa est jumelée avec Marseille, un autre grand port. Якраз не лише завдяки дюку Рішельє, але також завдяки тому, що місто побратим Одеси є місто Марсель, ще один великий порт. Et de plus, Odessa a l'honneur qui est mérité, d'être depuis hier inscrite au patrimoine mondial de l'UNESCO. І з вчорашнього дня Одеса має абсолютне право бути внесено в основний список всесвітньої спадщини. Це по праву це місце їй належить. Et permettez-moi, comme l'a fait Dimitro, de féliciter Odessa et les habitants d'Odessa. І дозвольте дійсно всіх жителів цього міста, всіх одеситів привітати з цим почесним, з цим історичним моментом. Mais aussi de saluer la décision du comité du patrimoine mondial et de saluer l'engagement de l'UNESCO, de la directrice générale de l'UNESCO, qui a aidé Odessa à préparer cette candidature et qui a pu la mener à bonne fin, malgré la complexité de la situation qui est celle d'aujourd'hui. Але також у цьому зв'язку привітати рішення комісії з питань всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, і, зокрема, роль генеральної директорки, яка допомагала Україні готувати досьє кандидатури і, незважаючи на дуже важкий контекст, довести до такого результативного кінця. Et je vais en tirer une leçon positive, qui est que le multilatéralisme marche quand il est pratiqué de bonne foi et pour de bonnes raisons, et il permet non seulement d'apporter une contribution positive pour la protection du patrimoine culturel, mais également pour la paix. І це рішення є в якомусь смислі працює на справу миру. Parce que grâce à cette inscription, Odessa pourra bénéficier de l'aide de l'UNESCO pour la protection de son patrimoine. І завдяки цьому внесенню до списку тепер місто Одеса має більш високий статус і зможе претендувати на високий захист своєї спадщини. Pour la mise en valeur future de son patrimoine quand la paix reviendra, car elle reviendra. І коли мир повернеться сюди, а мир повернеться однозначно, це буде в цьому високому статусі Одеса буде відома світу. Mais d'ores et déjà, Odessa est placée sous la protection renforcée de la communauté internationale grâce à cette inscription. Але також поки що завдяки цій процедурі Одеса також внесена в список міст, що знаходяться спадщина під загрозою, і тому вона буде зараз під посиленим захистом світової спільноти. Et malheureusement, l'UNESCO a dû hier également prendre la décision d'inscrire Odessa sur la liste du patrimoine mondial en danger. І, на жаль, це спеціально довелося зробити вчора, також вписати Одесу у цей спеціальний список спадщина у небезпеці у зв'язку із війною. À cause de la guerre qui menace cette ville, comme elle menace tant et tant de villes et de campagnes en Ukraine. На жаль, зараз війна загрожує багатьом містам і селам України. Alors le ministre a évoqué quelques-uns des sujets dont nous avons pu parler. Міністр вже дуже багато назвав тем, які ми обговорили сьогодні. Et je voudrais simplement tout à la fois confirmer ce qu'il a dit et compléter avec quelques réflexions qui viennent de la part de la France. Перше, я хотіла підтвердити все те, що було сказано міністром, і також зробити кілька особистих коментарів для того, щоб закріпити підтримку Франції. Parce que cela fait bientôt un an que la Russie poursuit sa guerre d'agression au mépris des règles les plus fondamentales de la Charte des Nations Unies et au mépris des propres engagements qui étaient les siens.
Вже майже рік Росія веде війну, військову агресію, порушуючи всі засадничі принципи міжнародного права і також всі особисті двосторонні зобов'язання щодо України. Près d'un an aussi qu'elle multiplie les exactions et les crimes de guerre. Вже рік безприпинно Росія коїть звірства та воєнні злочини тут. Près d'un an, pardon, qu'elle tente de briser la résistance de la population ukrainienne. Вже майже рік Росія прагне зламати спротив українського народу. En ciblant les civils, en détruisant systématiquement les installations énergétiques et critiques ukrainiennes. Задля цього вона вибрала вдаряти по цивільних об'єктах і по інфраструктурних об'єктах, критичних об'єктах. Et la centrale que nous avons visitée ce matin, qui avait été déjà frappée par des bombardements russes et qui a été frappée à nouveau aujourd'hui, Сьогодні ми відвідали електропідстанцію, яка вже зазнала не першого прильоту. І сьогодні ранком це був черговий прильот. illustre malheureusement les crimes qui sont commis jour après jour par la Russie en Ukraine. І, на жаль, це дуже сумна ілюстрація тих воєнних злочинів, які кожного дня Росія коїть в Україні. Parce que frapper les installations civiles, frapper les civils, ça n'est pas faire la guerre, c'est faire des crimes de guerre. Тому що вдаряти по цивільних, вдаряти по об'єктах інфраструктури – це не вести війну, це коїти воєнний злочин. Si nous sommes aux côtés de l'Ukraine, c'est parce que cette guerre engagée par la Russie, menée par elle depuis bientôt un an, engage non seulement la sécurité de l'Ukraine, mais celle du continent européen. І ми від початку цієї війни підтримуємо Україну також тому, що ця військова агресія Росії загрожує не лише безпеці України, але і безпеці усього європейського континенту. Et pour cette double raison, je veux redire que nous nous tiendrons aux côtés de l'Ukraine aussi longtemps que ce sera nécessaire. І це якраз подвійний аргумент і подвійна причина, чому ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки треба, і так, як треба. Avec ses partenaires européens, avec ses alliés, la France prend toute sa part à cet effort pour aider l'Ukraine à se défendre et à recouvrer sa souveraineté. Разом із європейськими партнерами і всіма партнерами коаліції ми будемо підтримувати Україну, щоб вона змогла відновити свій суверенітет і територіальну цілісність. Elle fournit du matériel qui correspond aux besoins exprimés par l'Ukraine et nous sommes en dialogue constant avec les autorités ukrainiennes pour savoir ce qui peut répondre à leurs besoins. Ми в плані військової підтримки надаємо Україні все, що потрібно, і за цього ми на постійному зв'язку знаходимося з українським урядом, які нам актуальні потреби передає. Elle fournit des équipements, elle fournit de la formation, elle fournit des capacités, je dirais, complètes. Йдеться про техніку, про навчання персоналу і про повну підтримку потенціалів. Vous savez que nous avons d'ores et déjà livré de l'artillerie, des munitions, des véhicules de l'avant blindé et annoncé au tout début du mois de janvier que la France fournira des chars AMX 10. Ви знаєте, що Франція вже надавала Україні САУ, надавала також системи протиповітряного захисту, броньовані автомобілі, а недавнє рішення це було передати колісні танки AMX-10. Et je crois pouvoir dire que cette décision a permis d'engager une dynamique positive qui a permis de mener à des décisions prises hier par nos partenaires, décisions que nous appuyons et que nous saluons. І я думаю, що є певні підстави вважати, що саме це рішення Франції підвело інших партнерів по коаліції передати Україні важкі танки, і ми вітаємо це рішення. Nous aidons l'Ukraine aussi sur le plan humanitaire, comme nos partenaires, et nous avons réuni à Paris une conférence d'aide à la résilience du peuple ukrainien le 13 décembre.
В гуманітарному плані, так само як і наші партнери, ми проводимо низку акцій для підтримки України впродовж цього року. Зокрема, у грудні, 13 грудня, ми зібрали у Франції велику міжнародну конференцію. Je suis heureuse de pouvoir dire que nous tenons nos engagements. І я дуже щаслива, тому що ми завжди дотримувалися своїх обіцянок. Nous avions promis 120 millions d'euros, un peu plus, 125 si je me souviens bien. Заявлено було на конференції донорський внесок 120, або навіть точніше 125 мільйонів євро. Des transformateurs ont été livrés, des générateurs ont été livrés, d'autres sont en route. І на цю суму вже закуплені і доставлені генератори, трансформатори, деякий Nous матеріал ще avons в дорозі. promis de livrer aussi 5 millions d'ampoules LED, moins consommatrices d'énergie, et elles sont en route. Також скоро мають прибути 5 мільйонів ламп LED, які менше споживають енергії. Це також важливо. Dimitro a également évoqué l'important sujet, l'indispensable sujet de la lutte contre l'impunité. Дмитро сказав і наголосив на важливій темі боротьби з безкарністю. Nous aidons l'Ukraine, nous aidons les juridictions ukrainiennes. Nous avons déjà fourni du personnel, nous avons fourni un laboratoire ADN et je peux vous annoncer que le deuxième laboratoire ADN arrivera au mois d'avril. Дійсно, дуже важливо, щоб військові злочини були покарані, тому ми допомагаємо українській юстиції для того, щоб розслідувати ці злочини. У квітні місяці цього року буде Україні передана друга лабораторія аналізу ДНК. Ми продовжуємо співпрацю по спеціальному трибуналу. Et nous examinons activement la possibilité de créer, en complément de l'ordre juridique existant, un tribunal hybride. Ми вважаємо, що паралельно з існуючими міжнародними судовими інституціями важливо створити гібридну інстанцію, спеціальний суд. Dimitro ne l'a pas précisé, mais la France s'honore de faire partie de ce groupe Core Group. Це гібридний суд, і для Франції велика честь, що ми ввійшли в ключову групу, в Core Group, qui s'est déjà réunie, qui se réunit à nouveau aujourd'hui. яка сьогодні збирається в Празі, але це вже не перше засідання. Et nous aidons bien sûr, comme d'autres, comme nos partenaires, comme nous le devons, l'Ukraine sur le plan de la santé ou sur le plan de la sécurité civile. Також ми продовжуємо, це дуже важливо, продовжувати підтримувати Україну в плані захисту цивільного населення, в плані медикаментів тощо. La question de la sûreté nucléaire nous préoccupe également et nous y travaillons en lien avec l'Ukraine et nos amis. Нас також дуже непокоїть питання ядерної безпеки і фізичної безпеки ядерних об'єктів. L'Agence internationale de l'énergie atomique a pu récemment accomplir une mission en Ukraine pour faire que du personnel de l'AIEA permanent soit présent dans chacune des centrales ukrainiennes. C'est fait. МАГАТЕ нещодавно здійснило візит в Україні з тим, щоб забезпечити присутність експертів МАГАТЕ на всіх українських АЕС. І це дуже буде важливий крок для забезпечення ядерної безпеки. Et je suis heureuse de pouvoir annoncer que la France va donner une aide de 3 millions d'euros à l'AIEA pour qu'elle puisse accomplir ce travail, maintenir du personnel permanent, assurer l'état des générateurs de secours et assurer mieux la sécurité et la sûreté des centrales. І я в цьому контексті хочу зазначити, що Франція оголошує спеціальний внесок 3 мільйони євро на розгортання цієї місії з штату експертів і на забезпечення ядерної безпеки АЕС. Militaire, économique, sanitaire, humanitaire. Отже, всі ці аспекти допомоги – військова, гуманітарна, медична. Mais notre aide est aussi diplomatique et politique. Але наша допомога також є важливою у плані дипломатичному і політичному. Nous en avons parlé une fois de plus avec le ministre, cher Mitro, pour contrer les efforts de la Russie d'inverser les responsabilités et de présenter
la situation comme elle n'est pas, puisqu'il faut rappeler qu'il y a un agresseur et un agressé dans cette guerre. Чому важливо, і це ми якраз, як і завжди обговорювали з міністром, як боротися з російськими наративами, які все перевертають догори ногами, які уникають відповідальності і маніпулюють іншими. Але всі факти є фактами. В цій війні є агресор і є жертва агресії. Et tout en découle, tout en découle. І все з цього випливає. La Russie a choisi d'agresser un pays voisin, indépendant, souverain, l'Ukraine. Це Росія самовільно вирішила скоїти агресію проти свого сусіда, незалежної вільної країни. Et d'y mener une guerre depuis bientôt un an, et qui plus est d'y mener une guerre qui ne respecte pas les lois de la guerre. І вже рік триває ця війна, яка абсолютно не дотримує жодних правил, в тому числі правил законів війни. Et donc je veux répéter une fois de plus que les responsabilités sont claires. Відтак, абсолютно чітко ми знаємо, хто за це відповідальний. Et à l'inverse, l'Ukraine est bien dans le camp de la solidarité quand elle offre des céréales, par exemple à la Somalie ou à l'Éthiopie, pour atténuer les effets de la crise alimentaire causée par l'agression russe. І натомість Україна завжди знаходиться в іншому таборі солідарності. Зокрема, от такими діями, як Україна зробила зернову ініціативу і направила Сомалі та Ефіопії 50 тисяч тонн свого зерна. Et je dis bien donner, pas vendre, donner. І не продала, а безкоштовно передала в якості гуманітарної допомоги. Elle est également dans le camp de la solidarité quand elle aide par les corridors de solidarité qui permettent d'exporter par le continent. Україна знаходиться в таборі солідарності, коли вона відкриває інші зернові коридори, які направлені на всі континенти світу. Et c'est elle aussi qui est dans le camp de la paix en présentant le plan de paix en 10 points qu'a présenté le président Zelensky au G20. І також Україна знаходиться в таборі миру, оскільки на саміті Великої Двадцятки президент Зеленський представив свою формулу миру з 10 пунктів. Plan de paix auquel la France apporte son soutien, comme le président de la République l'a dit au président Zelensky lorsqu'ils se sont parlé mardi. І цій українській ініціативі Франція надає всіляку підтримку. Це підтвердив президент Макрон у недавній розмові вівторок із президентом Зеленським. Et à partir duquel nous bâtirons notre action diplomatique en vue de l'échéance du 24 février. І саме на базі цієї формули і цього плану ми будемо розбудовувати наші дипломатичні ініціативи, зокрема напередодні річниці, так сумної річниці початку війни. Je termine ici avant de répondre à vos questions si vous en avez, mais pour vous assurer, Monsieur le Ministre, cher Dmytro, que dans tous ces domaines, tous ceux que j'ai cités, la France est déterminée à faire plus vite, dans les mois et dans les jours qui viennent, et à rester à vos côtés, jusqu'à ce que l'Ukraine recouvre sa souveraineté. І я хочу вас запевнити, дорогий Дмитре, що в усіх цих названих напрямках Франція буде продовжувати підтримку України, буде тепер робити це швидше і більше, і буде це робити до кінця, доки Україна не відновить свій територіальний суверенітет. Elle sortira de la guerre debout, comme Odessa aujourd'hui est debout. І Україна вийде з цієї ситуації з гордо піднятою головою, як сьогодні місто Одеса, місто з гордо піднятою головою. Et donc je suis heureuse d'être ici. І я дуже щаслива бути сьогодні тут. Merci, on a quelques questions. Давайте кілька запитань. АФП, французький, якщо у вас є. Є у вас запитання? І, будь ласка, до мікрофону. До мікрофончика, будь ласка. Oui, non, vous entend pas. І українською вас підготуйтеся, теж наступне. Так, після цього запитання. Пані міністр, запитання до вас. Існує коаліція європейська, де вже декілька було надано танки «Леопард». Що стосовно танків «Леклерк», є якісь новини на цьому фронті?
Madame la ministre, je vous adresse cette question. On assiste à la mise en place d'une coalition européenne pour fournir à l'Ukraine notamment des chars Léopard. On évoque aussi des chars Leclerc. Est-ce que vous auriez des nouvelles sur ce sujet qui a été évoqué déjà? Merci, monsieur, de votre question. Je crois que la décision prise par la France le 4 janvier fait de la France le premier pays qui a décidé d'envoyer des chars à l'aide de l'Ukraine. Дякую за ваше питання. Я думаю, що рішення, яке Франція ухвалила 4 січня цього року, зробило з нею першу країну, яка виступила з пропозицією надіслати танки до України. Je parle là de chars AMX 10C. Я маю на увазі танки AMX-10C. Mais si votre question porte peut-être sur d'autres types de chars et notamment sur les chars Leclerc, je peux vous redire que le président de la République a demandé à notre ministre des Armées d'étudier cette question. Як я розумію, ваше питання стосується інших моделей цих апаратів, зокрема танків Leclerc. Як вам відомо, президент Республіки Еммануель Макрон доручив міністру оборони вивчити це питання. Et au moment où je vous parle, aucune décision n'a été prise et aucune décision n'est exclue. На цей момент можу сказати, що ніякого рішення ще не було ухвалено, але жодне рішення не є неможливим. Ceci dit, permettez-moi d'ajouter en complément que notre dialogue avec les autorités ukrainiennes sur les besoins de l'Ukraine en matière militaire est constant. Хочу додати також, що наше спілкування, наш діалог з українською владою щодо потреб, які Україна має в плані оборони, має постійний і неперервний характер. Pour ne pas dire permanent, et comme vous l'a dit le ministre, nous en avons encore parlé l'un et l'autre tout à l'heure. На свідчення цього перманентного характеру ми з міністром приділили цьому аспекту теж чималу частину нашої розмови. Et je voudrais rappeler aussi que pour l'heure, le besoin prioritaire de l'Ukraine porte sur de la défense antiaérienne. Хочу нагадати, що наразі пріоритетом для України лишається також здобуття додаткових засобів протиповітряної оборони. Je crois que le ministre de la Défense ukrainien l'a encore redit hier. Про це, зокрема, казав вчора знов міністр оборони України. Et je peux vous dire que nous répondrons à cette demande. І я гадаю, що ми зі свого боку надамо відповідь на це питання, на це прохання. Український слід. Доброго дня, Суспільне. Від вчорашнього дня центр Одеси став частиною культурної спадщини ЮНЕСКО. І відштовхуючись від цього питання, у випадку, якщо Росія все ж таки наважиться відтепер атакувати центральний район міста, то чого це буде коштувати їй? Suspilné, la question concernant la décision d'hier, le centre-ville d'Odessa a été inscrit donc dans le patrimoine mondial de l'UNESCO. Si dans ces nouvelles circonstances, la Russie s'avisait malgré tout d'attaquer le centre-ville, quel prix devra-t-elle en payer? Je crois que la décision de l'UNESCO, qui est une organisation des Nations Unies, exprime la volonté de l'ensemble de la communauté internationale. Il s'agit d'une décision d'un organe des Nations Unies. Et donc la Russie, qui a voté contre, d'ailleurs hier, je crois, cette décision, pour des raisons inexplicables, parce qu'il est évident que sur le plan culturel, la qualité de la candidature d'Odessa méritait que cette candidature soit accueillie, devrait réfléchir à la nouvelle erreur qu'elle commettrait de négliger la volonté de la communauté internationale. Говорячи про ЮНЕСКО, ми розуміємо, що це є орган структури Організації Об'єднаних Націй, який висловлює і позицію всієї міжнародної спільноти. Тому сьогодні знов-таки Росія, яка атакувала центр, і якщо Росія в цих нових обставинах матиме намір атакувати,
Вибачте, вчора Росія насправді намагалася з невідомих причин, незрозумілих, непояснюваних причин протистояти цій волі і цьому рішенню, адже з культурної точки зору якість кандидатури Одеси не викликала ні в кого жодних запитань. Втім, ми бачили протидію з боку російської сторони. І тому, якщо вона надумає атакувати в цих обставинах Одесу, їй варто дуже серйозно задуматись про цю нову помилку, яка вона вчинить в такому випадку. І протистоячи, ідучи всупереч волі міжнародної спільноти. Від учора атака Росії на історичний центр Одеси стає атакою Росії на світ, на всю світову культурну спадщину. Тобто це буде атака проти людського надбань всієї людської цивілізації. On peut donc dire que depuis hier, une attaque russe contre le centre-ville d'Odessa serait une attaque contre le monde, contre le patrimoine culturel mondial. І перший наслідок цього полягатиме в тому, що навіть ті країни, які зараз не співчувають Росії, але з різних причин то й мають таку нейтральну позицію, вони будуть змушені все-таки зайняти позицію проти Росії. Et la première conséquence de cela, ce serait le fait que des pays qui restent un peu réservés vis-à-vis, sans soutenir la Russie, mais tient une position neutre, seraient poussés à s'en éloigner et dénoncer cette attitude de la part de la Russie. І також така атака призведе до підвищення міжнародного тиску на Росію як державу-агресора. Une telle attaque aurait par ailleurs pour conséquence une pression accrue de la communauté internationale contre le pays agresseur. Давайте ще одне останнє, якщо у вас є, може, міжнародні Reuters, може, хтось. Une dernière, s'il vous plaît, si des agences internationales ont des choses à demander, vous en avez l'occasion. Назвати Ірина, прізвище Назарчук. Оскільки колега вже поставив це питання, яке я планувала поставити про французькі легкі танки, своє питання я адресую пану Кулебі, і воно буде стосуватися спеціального трибуналу щодо злочину агресії Російської Федерації проти України. Чи є вже розуміння, якою буде ця модель, на що він з міжнародних гібридних судів буде схожий? Ми розуміємо, що навряд чи він буде схожий на Нюрнберг, ну, можливо, С'єра-Леоне чи таке інше. Дякую. L'agence Reuters, effectivement, dès lors que mon collègue a déjà posé la question que je souhaitais poser à Madame la Ministre concernant les chars légers, j'adresserai ma question au ministre Kouleba pour l'interroger sur effectivement cette idée en cours de la mise en place d'un tribunal spécial. Est-ce que vous auriez une vision déjà plus ou moins claire du modèle qui va être mis en place, à quoi ça ressemblerait, à quelques précédents historiques, sans parler de Nuremberg, peut-être Sierra Leone ou autre chose? Merci de vos explications. Російська агресія проти України створила велику кількість безпрецедентних проблем, які потребують безпрецедентних відповідей. L'agression russe contre l'Ukraine a créé un nombre de problèmes sans précédent qui appellent des solutions sans précédent aussi. Якби, наприклад, в питанні постачання зброї Україні світ керувався якимись попередніми моделями, схожими на щось, то у нас би з вами не було ні танків, ні гармат, ні систем ППО. Si en matière de fourniture des armements, le monde, la communauté internationale avait choisi de faire référence ou de s'inspirer de quelques modèles historiques précédents, à ce jour on n'aurait rien en termes de chars, en termes d'artillerie ou autre chose. Ми не шукаємо жодних рішень, які були схожі на щось, що було колись. Ми шукаємо рішення, які будуть вирішувати конкретні проблеми, з якими зараз стикається Україна і світ. Notre démarche ne consiste pas à rechercher dans l'histoire des références sur des modèles précédents. Ce qu'on est en train de faire, c'est de trouver des solutions concrètes et efficaces aux besoins et aux défis auxquels l'Ukraine fait face actuellement.
Тому зараз є в роботі дві основні моделі трибуналу. І експерти зустрічаються саме для того, щоб зрозуміти, яка з них буде найбільш ефективна. Але вони не намагаються повторити історичний досвід. Вони намагаються створити модель, яка виконає головну задачу – притягне Росію до відповідальності за злочин агресії. Il y a deux modèles qui sont actuellement à l'étude, deux modèles de tribunal. Voilà. Et les experts se retrouvent ces jours-ci pour voilà, trouver celui, identifier celui qui sera le plus efficace. Encore une fois, ils n'ont pas donc, pour but de rechercher des précédents historiques et pour s'en inspirer, mais trouver la meilleure manière de traduire en justice et faire répondre la Russie des crimes qu'elle a commis. І ми не повинні боятися нових рішень. Ми не повинні боятися створювати щось нове. Ми дуже раді, що наші партнери поділяють цю думку не лише коли йдеться про трибунал, але і про інші питання. Et on ne devrait pas avoir peur de trouver des solutions nouvelles, d'innover en la matière. Et nous sommes confortés et félicitons le fait que nous sommes soutenus. Et cette approche est partagée par nos partenaires pour la mise en place d'un nouveau tribunal et dans d'autres domaines aussi. Дякую. Merci.